Привіт, Україно! Ну що ж, таки настав час, коли треба вже показати страусів, бо є люди, декілька людей, можливо, ну, приблизно з 10 чоловік, які це писали, які переживають за них, де ми їх поділи, що ми з ними зробили, чи там щось сталося, чи що я їх не показував, ну, дуже довго не показував. Всі попередні відоси я, звісно, заставлю посилання в описі під даним відео разом з списком відтворення. Але, тим не менш, все у нас нормально, просто, ну, якби, збирання врожаю було, і комбайн крутили перед цим. Та й, в принципі, таких якихось новин, які б, ну, щоб, ах, не ставалося. Вони вже виросли, яйця почали нести, і, тобто, вже така рутина почалася в плані того, що погано, ну ми ще не дочекалися ж, перевіряємо ж кожне яйце, яке вона знесе, самочка наша, на заплідненість. І до сих пір цей чортяка, що зліва по екрану, по ліву руку, ну, походу, не зробив він ще своє діло. Це дуже погано, звісно, це нас трошки розчаровує. Тому що все ж таки надія є хоч побачити маленького, маленьке страуся, яке ми виведемо самі вже, ну, ясна справа, що в інкубаторі. Але поки що це не є можливим. Яйця несе вона, приблизно, в принципі, як і написано в літературі, в інтернеті і в друкованій, циклами. Значить, буває, коли раз у 2 дні, буває раз у 3 дні, буває раз у тиждень яйця, ну, тобто, ненормований такий період яйценоскості. В принципі, що ми помічали, то зміни в строках яєць, знесені яєць, були пов'язані зі зміною погоди, або дощову, або жару навпаки. Ось останнє яйце було приблизно пару днів назад, по-моєму, чи 3 дні назад, ну, так, чисто теоретично. Буває 1 на 5 яєць, буває неправильної форми якоїсь такої, ну, в плані воно та таке виглядає як яйце, але кожура не кругла, а така як на дольки якби порізана, розумієте, таке видавлене, ну, якесь деформоване. Буває, такий брак, якби. Вміст, звісно, нормальний, весь все, але от форма. Форма сама, зовнішня форма кожуриці сама не, ну, в принципі, що можу сказати, не норма. Бо, божечки, ти що вночі робиш? Оце зазняв кадр цікавий. А казав, що цікавого нічого немає. А вони тут самі чудять цікаве. Так що так, от зараз вони у нас поки що закриті, бо ми з силосом ще розбираємося. Я думаю, завтра вже їх будемо випускати на вигул, як і було раніше, збирати це все діло. А от це вони у нас декілька днів сидять, так хочуть на вигул побігати, бо тут же ж трошки території більше, вони отак розганяються з кута в кут і бігають тут. От. Їм тут трошки краще. Але тим не менш, поки що ми не можемо цього собі дозволити. Ось так, ось це у нас наш хлопчик, а це дівчинка, яка, ну, в принципі, виходить, вона та особа і не винувата, бо цей чортяка щось не може зробити там свою функцію, як потрібно, як належне. Ну, тим не менше, ну, давайте я зайду до вас, ну, тікай, дайте я зайду, щоб вас показати без дров в кадрі. Ось так от. Ну, в принципі, агресивності поки що у самця немає, як от буває періодами теж. Зараз він, так, ну трошки, от шипить, ну не кидається, як бувало от раніше. То він падав, танцював, то він кидався, незрозуміло взагалі. Такий птичка настрою. Що ти хочеш, дзьобнути в цей об'єктив, добити його до кінця вже, чи ще, щоб він взагалі тоді нічого не показував, не те, що не фокусувався. Ось такі. Ну, по зросту, в принципі, можливо, вони вже вшир трошки йдуть, а по висоті, ну, такі, як ми то показували останні рази, як змірялися по висоті,
порівняно з людиною, приблизно вони такі і залишилися. Ну дай я подивлюсь на самочку, відійди. Ось так от. Агресивності ж кажу, зараз у них немає, якби все нормально. Попали ми в таку фазу, що познімати можна спокійно. Оце зріст їхній десь 1,90 м. От зараз я як дивлюсь, оце я на дві голови над собою знімаю, в принципі, над горизонт їхній зріст, 1,90 м приблизно. Ну, може ще, що вони не витягуються, ну, по факту так. Вагу навіть не питайте, не можу вам цього сказати. Що, знову пальчики будеш хватати, чи що? Так що отак, та ну давайте обійдемо їх з тилу, спробуємо. Ось так. По раціону все, якби теж, як кому цікаво, ми знімали кучу відосів на цю тему. Є вся інформація в описі, як я і казав раніше, тому подивіться, якщо цікаво дійсно, можете переглянути. Там все ми пояснювали в ранішніх відео, вони там і підписані відповідно. По раціонам, по всьому. Ось так. Ну нічого, нормально все, окрім, звісно, цього чвертяки. Щось він тормозить чи що. Ну щось, намагається, ну поки що безрезультатно. Може, не спішить, бог його знає, що він там. А ну давайте щось утніть цікавеньке. А? Не хочеш? Тільки не пнуть мене лапкою, а так. А ну. Ну. Ні, немає настрою у нього на ці ігри. Можливо, із-за того, що закриті, якби не прогулюються. Ну, бог його знає, це теорія. Так що ось так. От показую вам, можна сказати, їх у всій красі. Щоб ви не переживали, все у нас так добре, все з ними нормально. Просто чекаємо. Малишей чекаємо. Може ж таки вийде у них щось зробити вдвох. Самка постійно, як бачите, хоче гуляти. Гуляка. Навіть більше, ніж самець. Погульні, я маю на увазі. Ну такі, ну. Які були по розмірам, я ж маю. А дивіться, що робить? Давай, тікай, тікай звідси, бо ти така намахана трошки, тікай. Оце отак буває упреться, як тільки ну, калітку оце отак, і все, і давай. На одному місці танцює, хоче далі, а далі проходу немає. Добре, що хоч витримують ці всі справи, що вони нікуди не вириваються. Да. Що ти фиркать почав вже? Е? На камеру працюєш чи ще? Так що, ось такі ось справи. Ще трошки декілька кадрів буквально зроблю. Це вони від мене приблизно в сантиметрах 70 на відстані. А ця ось щось хоче таки вийти. Що ти хочеш? Хоче на вихід вже, на гульки. Потерпіть вже, завтра, я думаю, зробимо це все діло і будете вже шастати уповні. Засиділися. Самець та як зранку виганяє, що він отак з дверей, ну з того кута, з дальнього отам розганяється і сюди біжить по тормозам, розвернувся назад, ну сам собі вигадує заняття. А ця така, ця буває, це б'ється в калітку цю і хоче вийти. Далі, от далі мені і все, на вигу. Що ти хочеш? Тут. Так що, ото такі справи. Все нормально, як казали раніше. Так, хорош, там горить синеньким кольором, то й, напевно, хоче клюну. Хоча не зелененьким, не травичка, так, а ну де наша підсвітка пропала. По кольору, як бачите, вони відрізняються. Раніше цей темний такий, а ця більш така коричневата самочка. Тобто, шия, от навіть, в принципі, що я можу зауважити, ще шия у цього менше, ніж у самки. Ось дивіться по товщині, я думаю, навіть на відео, ну, можливо, буде, не буде, але в реальності видно, що у неї товща шия, якби. Вона по розмірам не наче така, як він, ну, може,
трішечки там щось, якісь різниці. А от шияка, в неї товща, ну, візуально. Ну, от, по ногам попробую вам показати ноги динозаврів. Ось дивіться. Ось так от, всі там хочуть динозаврів побачити вживу. Ось дивіться, ноги показую. Якщо ви ще не показуєте, в принципі, можна сказати, що динозавр. Ось один, ось другий. Такі коготки. Уже ось оцей центральний коготок, ну, приблизно сантиметрів 5, напевно, в довжину. Ну, якщо від шкіри, це там, де він виходить, від пальця. Приблизно сантиметрів за 5. У хлопця от більш стерті вони якісь, він ними чи газує постійно, чи Бог його знає, що він їх стирає. Ну, стій. Ось так поближче. Декілька кадрів. Ну так. Опа. Ось такі справи. Загалом на цьому будемо завершувати. Ще раз кажу, не переживайте, все нормально. Чекаємо малят. Дай Боже. Хочемо ж таки побачити малят. Треба малят побачити, виростити їх власноруч. Це буде прикольно. На цій ноті будемо прощатися. Всім до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь, коментарі, кому ще цікаво. Всі відоси, які казав раніше, розмістю в описі під даним відео. До побачення.